хочу дуже чітко сказати. Це абсолютно ясно, хто втручався у вибори в Сполучених Штатах. Російська Федерація. Абсолютно ясно, хто втручався у Брекзит. Референдум у Нідерландах. У вибори в Німеччині. Французькі вибори. І ми можемо продовжити цей перелік. Це Російська Федерація. Абсолютно ясно, хто порушує міжнародний порядок. Росія. Цілком зрозуміло, що Росія незаконно анексувала Крим та відправила своїх маріонеток в Донецьк і Луганськ. Без сумніву, саме російські найманці збили MH17. Немає сумніву, що російські спецагенти намагалися вбити громадян Британії на території Об'єднаного Королівства у Солсбері. Це дуже довга історія. Як відкритих, так і таємних операцій Росії проти Заходу та проти України. В чому ідея Росії? Вона доволі проста. Ті, хто підтримують Україну у Сполучених Штатах, мають мовчати. Натомість Росія хоче, аби ті, хто купується на брехню про Україну чи втручання України у вибори у США, говорили на повний голос. Вони хочуть підірвати нашу єдність. Вони хочуть проштовхнути власний наратив. Дуже важливим є те, про що сказала Селеста. Це надзвичайно важливо. Це ще одна частина російського наративу. Частина їхнього сценарію. Вони кажуть, погляньте, це не ми, Російська Федерація. Це Україна порушує Мінські домовленості. Вони діють нечесно. Тобто, давайте перекладемо провину на Україну. Давайте звинуватимо потерпілу сторону, а не агресора. Це дивно і неприпустимо, аби Росія сиділа за столом Великої Сімки. Росія мала б сидіти в Гаазі, а не на зустрічі Великої Сімки. Чому я про це кажу? Зараз часи серйозних викликів для наших двосторонніх відносин. Що сильніші ми, то сильніші ви. І навпаки. Це безпрограшна ситуація для наших країн. А Росія хоче зробити її безвиграшною для нас. Як для України, так і для США.